У депо на Городоцькій два трамваї «Татра». Після заміни коліс та незначних коригувань ці німецькі залізні коні ось-ось зможуть курсувати містом. Ці трамваї можуть обслуговувати такі маршрути, як третій, наприклад, перший, дев'ятий, двійка, сімірка. Ми готові приймати наступні трамваї, зокрема 20 і 27 серпня повинні приїхати ще 8 вагонів. Та в цих берлінських трамваїв є суттєва відмінність від львівських. Двері тут відчиняються назовні. Це може стати перешкодою на зупинках з підвищеною платформою, які пристосовані для людей з інвалідністю та для дитячих візків. Двері можуть просто не відчинитися, тож їх доведеться або переробити, або понизити зупинки. А допоки в місті це вирішують, прокуратура побачила у цьому злочин. Прокуратурою Львівської області до єдиного реєстру досудових розслідувань внесено відомості за фактом неналежного виконання своїх службових обов'язків службовим особам Львівської міської ради, а також ЛКП «Львівелектротранс». Наразі досудове розслідування триває, після його завершення можна буде говорити про якісь наявні порушення. Натомість у міській раді кажуть, про двері, що відчиняються назовні, знали заздалегідь. Мовляв, дані про це є ще в першому технічному звіті з вересня минулого року. Співпрацюючи з Європейським банком, всі тендерні процедури ми робимо виключно за нормативами Європейського Союзу. Тому процедура була зроблена правильно, експерти це акцептували. То, що є технічні нюанси, так ми це знали наперед. Тож зараз посадовці ратуші шукають шляхи швидкого запуску трамваїв на маршрути. Зараз, коли вони приїхали, ми почали пропрацьовувати ще декілька варіантів, тому що є маршрути, де не треба ніяких зупинок міняти, вони вже можуть їхати. Є маршрути, де одна зупинка, наприклад, необхідно її понизити або добудувати, і будуть їздити. Відтак зараз безперешкодно перша партія трамваїв може вийти лише на третій маршрут. Туди електричний транспорт планують запустити на початку вересня. Ще 24 трамваї надійдуть упродовж осені. Ірина Ващишин, Софія Трощук, Юрій Олійник, Західнет новини.